Нет, не выйдет. Почему? Я не распятый сейчас с утра. Wer kann mit Mathilden sich messen an Macht? Вересня 1941 року. Київ. Професор Ганс Кох. Цілком таємно. Населення України не схвально відгукується про більшовиків і своє майбутнє пов'язує з Великим Рейхом. На зборах, які виникають стихійно, говорять про Адольфа Гітлера як визначну людину. Так подавав у звіті ситуацію в Києві один з керівників Міністерства східних окупованих територій. Кияни з цікавістю спостерігали за першими кроками нової влади. Але особливих надій на неї не покладали. Як буде, так буде, аби не гірше. І прибіг сусіда, хлопчик, і сказав, а не кричать так у німці. Ось така була новина перша. Пішли дивитись. Окремі епізоди я пам'ятаю з цього першого, оці перші враження, цей перший день, 19 вересня. На Хрещатику стояли дуже багато німецьких машин. Ось. Стояла радіомашина, лунала німецька музика така, веселі марші грали з цієї машини, радіомашини. Ось. І просто було враження, що ну, дивина, дивись, німці. Прежде всього, вони нас боялись не менше, ніж ми їх. Вечером, наприклад, після комендантського часу, якщо там із подворотні смотриш, вони ніколи не ходили по тротуару. Они ходили посредине мостовой. Люди начали грабить магазины. Мешками. Кто сколько мог донести. Головных уборов. Одежи, парфюмерии, фото. А тех, что стояли около магазина, они набрасывались на тех, кто выносил эти товары, и вырывали у них. Лише 300 тисяч киян до приходу німців залишили столицю. А більше як 500 тисяч мусило звикати до нових порядків. На другий день, коли взяли Київ, у этого самого на Бессарабке, проти критого ринка, от коли йде этот самий. Туда парк идет, напротив театральный институт, а потом рядом там идет бульвар. Там на тополе висел труп. И было написано «За кражу». И как рукой сняло все кражи. Geheim persönlich. Цілком таємно. Оперативна інформація про настрої населення. Кіно та пропаганди. Після взяття Києва нашими військами, вже взимку у всіх кінотеатрах почали показувати німецькі фільми. Вони приголомшили глядачів тим, що не містили жодної агітації. Переважно це комедії і фільми про кохання. Та вони не виховують населення, як нам потрібно. Насамперед необхідно показувати кінострічки, в яких викриваються злочини більшовиків. Голод в Україні, терор НКВС, єврейське панування в СРСР і таке інше. Перед початком наших фільмів показувалась хроніка про якогось робітника, що встановив стаханівський рекорд. Публіка не хотіла цього дивитись і заходила до кінозалу, коли починався художній фільм. Вже перші дні окупації Києва позначилися драматичними подіями.
24 вересня у повітря злетіла німецька комендатура та приміщення штабу. Затим від вибухів запалав увесь Хрещатик. Пожежа була страшною. Щоб її загасити, не вистачало води. Пожежні шланги довелося текти аж до Дніпра, але її хтось навмисно пошкодив. Німці підривали будинки, щоб накрити вагон цегляними уламками. Спеціальні саперні команди врятували педагогічний музей, оперний театр, Національний банк, собор Святої Софії. Вибухи учинили радянські мінери, що відступали. Вони заклали радіоміни в будинки, де, на думку командування, німці могли розташувати військові установи та адміністрацію. Хрещатик перетворився на згарище. Без домівок лишилось 50 тисяч мешканців центральних районів столиці. Три дні тривала боротьба з пожежою. У її виникненні нацистське командування звинуватило євреїв. Кількох підпалювачів, нібито застали на місці злочину, зняли на кіноплівку і затримали. Доля київських євреїв була вирішена. За перші два дні нацисти розстріляли в Бабиному Яру 33 771 чоловіка. Ровімштейн – один з тих, кому пощастило врятуватися. Були серед розстріляних у Бабиному Яру і військовополонені – комісари, партійні активісти, офіцери Червоної армії. Свого часу Радянський Союз не приєднався до Женевської конвенції про військовополонених. Сталін відмовився виконувати два найважливіші параграфи цієї конвенції – обмін списками військовополонених та участь Червоного Хреста. Отже, у Гітлеру це розв'язало руки, і він міг безкарно мордувати радянських військовополонених. Дали команду – тікайте. Да. І ці люди бігли. Думали спастися, аж ззаду кулемети ж, кулемети і ці автомати, ці. От, і вони біжать, ну вони вже бачать, що до чого. То ті, що бігли, значить, окремі кричали за Сталіна, де кричав за Родину, і їх розстрілювали. 4 мільйони. А це майже дві третини радянських військовополонених не дожили до кінця війни. Так виконувалась доктрина фюрера про